Такої портативної колонки я ще не бачила. Так, вам не почулось, це справді колонка. Давайте розпакуємо її разом. Ми знаємо, що найголовніше в колонках – це чистий звук та кількість годин, яку вона зможе працювати без підзарядки. Саме тому ця колонка ідеальна, не тільки через її унікальний дизайн, але й тому, що вона працює до 8 годин. А щоб остаточно в неї закохатись, вам потрібно власноруч роздивитись цю колонку та послухати її чистий звук. Це ви зможете зробити, придбавши її на сайті Loadap. До речі, зараз там діє знижка, тож замість 4999 гривень зараз колонка коштує 3499. Весь функціонал колонки ви можете бачити на екрані. Але якщо вам ще цікаво, ви можете подивитись характеристики на сайті loadap.com. До речі, колонка є в різних кольорах.